Високий суд Дубліна менше ніж за добу до початку страйку заборонив ірландським пілотам його влаштовувати. Мовляв, у такий спосіб профспілка авіаторів порушує процесуальні норми. Близько 180 льотчиків ірландського підрозділу лоукостера збиралися влаштувати протест 22 і 23 серпня. Вони вимагають поліпшення умов роботи, підвищення зарплат, а також зміни пенсійних гарантій і умов страхування. Керівництво авіакомпанії відзначило страйк у розпал сезону відпусток зачепив би тисячі відпочивальників. Нині ж мандрівники можуть не перейматися. Усі рейси відбудуться за розкладом.